Тернопільські волонтери, представники громадських організацій, соціальних служб і благодійного фонду «Карітас» об'єдналися, аби допомагати потребуючим людям. Через загрозу поширення коронавірусу такі тернополяни опинилися у непростій життєвій ситуації. Це проект, де об'єдналися волонтери для того, щоб допомогти потребуючим людям в даній ситуації, бо ми розуміємо, що в цьому є дуже велика необхідність. Люди сидять вдома, багато хто з людей старших просто навіть боїться вийти з дому. Ми даємо телефони мобільні, це телефони благодійного фонду «Карітас», де працівники роблять реєстр таких людей, які потребують продуктів зараз. І стараємося поки що на сьогоднішній день доставляти всім, хто звертається. Звернувся за допомогою до благодійників і тернополянин Михайло. Ось таким пакунком до нього завітали волонтери. Тут крупи, олія, хліб, молоко, вода, фрукти та овочі, а ще букет квітів, аби підняти настрій. Сьогодні небайдужі спакували та розвезли 50 таких наборів. Кажуть, до проекту щодня долучається все більше охочих допомогти. Багато виробників великих, потужних також знали про акцію таку, що ми робимо. Тобто вони долучаються, вони дають з зниженими цінами і дають безкоштовно. Якщо ви людина старшого віку, зі слабким імунітетом, з певними захворюваннями, чи не можете пересуватися, залишайтеся вдома, не наражайте себе і інших на небезпеку, а звертайтеся до волонтерів проекту на відстані руки. По мірі наших спільних можливостей, а ми десь віримо, що їх буде багато, заопікуватися тими категоріями людей, які, напевно, кожен десь знає і розуміє, що вони існують. А то є найперше літні люди, старенькі люди в нашому місті Тернополі. Їх є дуже багато, особливо ті, які перебувають тільки в межах свого помешкання. Це є також кризові сім'ї. До участі в проєкті долучилося 200 волонтерів, а у магазинах встановили спеціальні продуктові корзини, аби усі небайдужі змогли допомогти. На сьогоднішній день назбирали вже більше 20 тисяч гривень. Люди долучаються і також зайва буде допомога по збору продуктів, тому звертаюся до усіх, хто має можливість приносити продукти на наш логістичний штаб, який знаходиться на текстильній 42 у квітоцентрі, а також поширюйте наші повідомлення, наші пости у соцмережах для того, щоб більшість людей дізналося. Якщо ви хочете допомогти фінансово чи у інший спосіб долучитися до проекту, телефонуйте за номером телефону, який бачите на екрані. Також волонтери закликають допомагати проекту грішми.